Перехрестя вулиці Київської та Гончої. Тут частково обмежений рух, працює ремонтна бригада. Зняли асфальт, заміняють сталеві труби 70-х років на двошарові профільовані. За словами фахівця з інформаційної діяльності Чернігівводоканалу Ігора Грищенка, роботу над цією ділянкою розпочали на початку квітня, планували влітку. У квітні місяці поспіль відбулося 3-4 аварії на водопроводі і було прийнято рішення про аварійну заміну ділянки водопроводу. Але міняти одну якусь ділянку – це неефективно. І за планом була запланована заміна ділянки водопроводу від проспекту Миру до перехрестя з вулицею Гончою, тому саме цю ділянку і вирішили поміняти. Окрім цього, за інвестиційною програмою КП «Чернігівводоканал» на цій ж самій ділянці влітку 2020 року було заплановано заміну каналізаційного колектору. Ділянка складна, каже Ігор Грищенко. Водогін було прокладено на початку 70-х років. На балансі КП «Чернігівводоканал» він 70-го року, каналізація з 60-го року, тобто ще старіша. Вони йдуть паралельно, але поруч іде ще і газові труби йдуть, і зв'язки всі комунікації йдуть, і електриків. Заміна водопроводу обійдеться в 13 мільйонів гривень. Вартість прокладки каналізації – 11 мільйонів, сказав Ігор Грищенко. Заміна каналізаційного колектора відбувається за кошти підприємства в рамках інвестиційної програми на цей рік. Роботи планують виконувати в три етапи. Ця робота розпланована ділянками. Заміна водопроводу планувалася до кінця травня. Три ділянки – це від вулиці Гончої до Мстиславської, від Мстиславської до П'ятницької, від П'ятницької до проспекту Миру. Відповідно, по 25-30 днів на кожну ділянку. За словами Ігора Грищенка, всі роботи планують виконати до кінця вересня. Хороша ідея, поки карантин, зробити дороги. Все, що я думаю. Ну, якщо до сентября, звісно, затяжний ремонт. Я до цього ставлюсь нормально. Головне, що почалися ремонтні роботи, а які незручності, що створюються для водіїв, я думаю, вони тимчасові і пройдуть разом з коронавірусом. Приїжджаю сюди, як прикривають, приїжджаю сюди водовозка. Положительно, тому що воно там рве постійно, особливо там напротив цього. Часто проривають. Рух вулицею Київською змінений, каже старший інспектор прес-служби патрульної поліції Анна Чернявська. При відкритому проїзді перехрестя вулиця Гонча та Київська об'їзд треба буде здійснювати по вулиці Гонча, Котляревського, проспект Миру, або ж вулицею Гонча, проспект Перемоги, проспект Миру. В разі закриття проїзду автотранспорту на перехресті вулиця Київська та Гонча, проїзд треба здійснювати буде вулицею Любомира Боднарука та проспектом Перемоги. Перехрестя вулиць Київської та Гончої на наступному тижні закриють повністю, каже Ігор Грищенко. Будуть виконуватись роботи по будівництву двох камер каналізаційних, тобто каналізаційний колектор, який проходить по вулиці Київська, буде підключатися в цих камерах до колектору, який проходить, два колектора проходить по вулиці Гончій, і до цих двох колекторів буде під'єднуватись цей колектор. Мешканці багатоквартирних прилеглих будинків повністю без води не залишаться, сказав Грищенко. Відключатимуть воду максимум на 6 годин. Оці приватні будинки, які справа від нас знаходяться, буде відключено від водопостачання на весь час проведення робіт. Там 3-4 приватних будинки і церква. Для їх водозабезпечення буде прокладено тимчасовий водопровід і виведено гусаки для набору води. Ольга Онищенко, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному.